І в нас є добрий звичай на початку місяця, ми маємо причастя, це особливий час, в якому ми радіємо, в якому ми святкуємо. Так десь згадуємо не зовсім приємні моменти, тому що наш Ісус Христос, щоб дати нам цю радість, Він віддав саме більше, Він дав самого себе. І як не один раз ми згадуємо, що насправді ціна нашої радості, ціна нашої свободи, ціна нашої вічності є куплена не золотом, не сріблом, не чимось іншим, не якимись славними величними ділами чи творіннями, а самим Господом, самим Ісусом Христом. І як Ісус Христос мав ту останню вечерю, як вони збиралися в спільноті зі своїми учнями, і потім це передалось, тому що Він сказав, це робіть і далі, на спомин. І потім ми це читаємо в першому посланні до Коринтян, в 11 розділі. Апостол Павло також навчав церкву, яку він спочатку заклав, навчав, передав, потім від'їхав, і потім чує, що там стаються деякі негаразди. Вони замість того, щоб згадувати цю велику жертву, згадувати цю ціну, вони просто це перетворили, які такі собі файні, в кавичках, вечері, і почалися просто глупі речі, і він десь їх остерігає від цього, і знову нагадує цінність і важливість. І як уже сьогодні говорилось, насправді я подумав про те, що ми маємо спільність з ним, і ця спільність навіть не просто як зібралися в кафе, старі добрі друзі, не просто спільність, як десь там добрі старі друзі, які сідають, вечеряють, мають файний час, спогади, але значно більше. Це є родинна зустріч. Це родинна. Це збираються діти з батьками, довкола столу. Це значно більше, це значно цінніше. Мені, для батька, мені дуже приємно. Навіть вчора в нас були гості, і ми всією сім'єю, всією родиною сіли до столу. Це особливе відчуття. Я впевнений, що кожен батько, кожна родина, коли ви сідаєте всі разом до столу, це особливе відчуття, це особливе благословення. І, власне, Бог хоче донести нам ось оце. Дивіться, я не просто хочу вам дати якісь знання, не просто вам хочу щось відкрити, показати. Хочу поділитись з вами своїм серцем. Хочу поділитись чимось таким, що є так глибоко і настільки цінне. Тому коли ми маємо це причастя, власне, це є той момент. Це не просто повечеряти в кафе. Це не просто десь мати якусь хорошу особливу зустріч. Це значно більше, значно глибше, значно цінніше. І, власне, це хотів донести апостол Павло в першій церкві, там в Коринті. І тому він каже знову в 23-му вірші, «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус вночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав, «Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав, «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене». І саме це ми зараз будемо робити. Ми робимо цей спомин про нього. Ми маємо цю вечерю, тому що ми визнаємо, що ми маємо спільність з ним. Ми єдині з ним. Він в нас, і ми в ньому. І його любов перебуває в нас. І власне, попрошу, хай принесуть цей прісний хліб, який є символом його тіла, яке було віддане за нас. І цей виноградний сік є символом його крові, яка була пролита за нас. І перш ніж ми всі разом це сприймемо, хто може приймати? Кожен, хто визнає Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Немає значення вік, походження, національність. Немає значення, чи ви до цієї церкви належите, чи до іншої якоїсь помісної церкви належите. Має значення тільки одне, що так, ви визнаєте, Ісус Христос, мій Господь, мій Спаситель. Я маю частку в ньому, і Він є в мені. І просто на хвильку, поки так роздається це причастя, думайте про Його любов. Думайте про те, наскільки насправді Він вас полюбив, як
Як сам сказав, полюбивши своїх, полюбив аж до кінця. І цікаво, що ось той кінець став великим славним початком. Як так уже сьогодні ми згадували. Це є славний початок для нас, як для його дітей. Вічності, яка ніколи не закінчиться. Нещодавно мої діти питалися, як там буде на небесах. Кажу, не можу описати. Кажуть, ну може там буде не так цікаво, тут так багато чого цікавого є. Я їм кажу, діти, якщо вам тут, в цьому світі, грішному, зіпсутому, цікаво, оскільки більше там, збагнути до кінця не можете. Є малесенький опис того, як буде там, це тільки такий малесенький погляд. Незрівняно, незбагненно більше буде там. Ніколи не буде смутку, ніколи не буде печалі. Там дійсно буде це блаженство, правильне блаженство. Отож, цей прісний хліб є символом його тіла, яке було віддане за нас. І давайте спожиємо, спогадуючи про те, направді, якою ціною ми є учасниками його єства. Спожийте його. І цей виноградний сік є символом його крові, яка була пролита за нас. Як написано, що без пролиття крові немає прощення гріхів, немає можливості бути очищеним і відповідно бути прийнятим. І він це вчинив, щоб нас очистити, щоб ми були прийняті. Спожити. Господь Ісус, ми величаємо і славимо Тебе, Боже, за те, що Ти прийшов цей світ, став як один із нас, щоб нас ввести в цю небесну сім'ю, щоб ми були прийняті, щоб ми були люблені, щоб ми були бажані. Ми славимо і величаємо Тебе. Дякуємо Тобі, Отець, за те, що Ти зробив це величне славне спасіння. Дякуємо Тобі, Дух Святий, за те, що Ти відкриваєш нам все глибше і більше Твою любов. Дякуємо Тобі, Боже, величний славний майбутній, що Ти провадиш нас, очищуєш нас, що Ти так наблизився, щоб нас наблизити до себе. Дякуємо Тобі і величаємо Тебе, Господь. Будь благословений. Молимось святе ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Амінь. Я певно, у нас також буде дискусія, цікаве обговорення, спілкування і ще щось. Давайте всі станемо, ще прославимо Господа.